там і кіно. Ну так, да, коли хтось там психанув, то мені по голові попав. Я взагалі давай до люди. Я думаю, що воно таке? Дивися, вона ззаді тут тиші. Нічого, нічого, вона не важка, але несподівано. Так, два кума, знаєш, забрали стільонка, ну, зарізали. І там кум прийшов до кума, ну, треба ж випити спочатку. Сіли, випили бутилку нормально. Йдем, ну, стільонка там десь. І, кума, давай ти будеш тримати за роги, а я йому візьму сокирою обухом так, ну, другою стороною. Між рогів дам, він впаде і ми його заріжемо. Ну, давай, ти. Держу, то я. Гуп! Стоїть. Ще раз гуп, стоїть. Ще раз гуп, стоїть. Кума, три рази вдарив. Каже, щось він не падає. Каже, кума, як ви мене ще раз по голові тим обухом вдарите, йдіть нахуй зі своїм тілом. Примірно так же. Ау. Що ти предлагаєш, щоб буковель сьогодні? Вже вечір, Марк, вже не чекай, а при чому тут буковель? Буковель друга сторона. Я не знаю, ні, а при чому тут буковель? Я розумію, а яким чином ми можемо буковель попасти? Ми їдемо на берег, на ворог. Тому що навіть до татарів не доїхали, поляни. А де ти кажеш буковель? Це буковель? Да, гірський курорт буковель, от він. 31 хвилина. Але ми ще до татарів не доїхали, тоді 31 хвилина на буковель. Але назад же ж ти маршрутом вертатися? Ні, ну це таке маршрут. Старості. Давно, да.